Добрий вечір. В ефірі нашого телеканалу програма «Чим живе область». І сьогодні гості нашої студії – Тетяна Чичкалюк, керівник громадської ради розвитку туризму і рекреації Миколаївської області, і Оксана Руденок, голова правління громадської організації «Асоціація лідерів туристичного бізнесу у Миколаївській області». Доброго вечора, раді вітати вас в нашій студії. Доброго. Пані Тетяна, ну, по-перше, я хочу привітати вас із заслуженою нагородою, яку ви отримали, наскільки я розумію, до Дня туризму. Це за заслуги перед Миколаївською областю. Чи так це? Да. Будь ласка. Да. Це розкажіть так. Про нагороду. Ну, по-перше, давайте не з мене почнемо, тому що дійсно цього тижня не тільки ми, а практично всі країни світу, бо це рішення прийшло не вчора, а вже ми святкуємо більше як два десятки років. Всесвітня туристична організація визначила день 27 вересня як день всесвітній туризму. І я дуже горда і рада від того, що Україна так само долучилася до Всесвітньої туристичної організації, і ми так само маємо свій професійний свято, яке так називається «День туризму в Україні». До цього свята у нас пройшли багато заходів, як це робиться у всіх країнах, святкових заходів. Як туристи відзначають своє професійне свято? Ну, як туристи? Туристи, напевно, так і відзначають, як туристи. Святкують на найбільш цікавих рекреаційних територіях, святкують в музеях, святкують в готелях. Ну і, звичайно, сідають до столу для того, щоб не тільки отримати задоволення від страв, які є характерними для будь-якого регіону, але й сідають для того, щоб підвести будь-які підсумки, а саме головне – визначити направління, але бути в тренді всесвітніх напрямків, які є в туризмі. Ну, якщо ви привітали з нагородою, я хочу дійсно показати її. Дивіться, оця така гарна нагорода. Я вважаю, що ця нагорода за заслуги перед Миколаївською областю. Я чого її сьогодні принесла і дуже рада від того, що маю змогу показати. Я вважаю, що це не моя особиста нагорода, і я на цьому стою. Та галузь, яка будь-що б не відбувалася, вона є сталою Миколаївської області, тому що Миколаївська область на сьогодні є центральною причорноморською, ми маємо море, ми маємо національні природні парки, регіональні природні парки, ми маємо багато музеїв, ми маємо багато заповідників, але ми маємо ще дуже велике бажання, об'єднане бажання туристичної громади області зробити так, щоб туристична галузь увійшла до найбільш важливих галузей народогосподарства краю. Ми маємо для цього всі підстави, і якщо вже обласна рада, депутати, які сьогодні приймають рішення про нагородження тих, хто сьогодні представляє туристичну галузь, то я від того тільки задоволена і думаю, що це не тільки нагорода, але це і аванс на те, що ми на правильному шляху і будемо продовжувати в цьому напрямку працювати. Ну, якщо ми вже говоримо про те, як відзначали, давайте трохи докладніше, які заходи відбулись в області. Я так розумію, що і якісь наукові конференції відбулись, тому що ну, це саме та галузь, яку сьогодні треба розвивати, наскільки я розумію, як ви кажете. Ви знаєте, в туризмі не буває такого, щоб він зупинився, да? Це не сезонне явище, але в туризмі, як в будь-якій економічній галузі, а це виключно економічна галузь, але дуже соціально направлена, тому що саме головне завдання її – це задовольняти потреби людини. Да? Ми розраховані на те, щоб людина з вишуканими, різноманітними своїми потребами була задоволена від того, що на туристичні ринки висувають наші туристичні підприємства. За вересень місяць, для того, щоб не перелічувати тих науково-практичних конференцій, причому міжнародних, національних, ми провели як менше всього, десь приблизно під два десятки, так, щоб сказати. Ми були учасниками, дещо проводили. Але якщо у нас є сьогодні така змога, про те, що говорили, ми все можемо говорити, не витрачаючи ефірний час. Але я хочу анонсувати, що у нас 10 листопада в нашому університеті культури відбудеться конференція, яка вже є традиційна, яка вже має статус міжнародного, і там ми будемо говорити про головні тенденції розвитку
туризму країни. Ми маємо право залучити туди експертів київських національних університетів з усієї країни, і ми вже, це така стала площадка, куди приїжджає вся наука, яка займається розвитком туристичної галузі і курортної галузі. І там, в стінах нашої Миколаївської філії Університету культури, ми говоримо про ці проблеми. Дуже радію від того, що ми цього року вирішили не тільки говорити про тенденції туризму світові, національні, регіональні, але і ще зробимо секцію Аркаса, тому що ми можемо говорити про становлення, відновлення шани, пошани до тих людей, чиїми судьбами, іменами творилася історія нашого краю. Я думаю, що це буде дуже цікаво, ми будемо ще анонсувати, але я вже сьогодні, якщо я маю змогу, запрошую всіх прийняти участь в цій міжнародній науково-практичній конференції, яка відбудеться 10 листопада. Ну добре, якщо говорити про тенденції, які вони сьогодні? Ви казали про світові, національні і регіональні. Регіон, я так розумію, він має якось слідувати за національними і за світовими тенденціями. Що сьогодні вимагає турист, такий, скажімо, вибагливий? Ви знаєте, давайте так от як ми й говорили, да? Тенденції світові сьогодні такі, що по об'єму, всі ці цифри у нас є на сайтах, я не думаю, що вони з голоса будуть запам'ятовуватися, але сьогодні Всесвітня туристична організація рада всьому товариству світовому сказати про те, що об'єм використаних туристичних послуг у світі з 4-го місця перешагнув на 3-тє. І зараз відпрацьовується, ми є експертами у світовій туристичній організації, відпрацьовуються напрямки, стратегії 30-30, і туризм вже щільно так вже посідає 3-тє місце по об'єму наданих туристичних послуг у світі. Національні тенденції трохи інші. Ну, зважаючи на ті ситуації, які відбулися у нас, на нашій території, ми трохи втратили іноземних туристів. Не можемо сказати, що цей сегмент взагалі загубився, але, звичайно, втратився, тому що туризм за мету має не тільки насолодження туристичними принадами, але й насамперед це безпека туризму. І цього разу Всесвітній день туризму і так проходив під таким логоном «Безпечний туризм» і «Туризм доступний для всіх верств, і з людей обмеженими можливостями, і для людей старших, і для молодших людей». Тобто ми знімаємо, працюємо над тим, щоб знімати обмеження, щоб будь-яка людина світу, яка вже прийшла у цей світ, ми сьогодні можемо говорити про глобалізацію цього процесу, мала можливість насолоджуватися туристичними послугами, розвивати свій кругозір, насолоджуватися, лікуватися, оздоровлюватися. І це є загальна тенденція. Втративши певний відсоток в'їзного туризму, вся національна туристична індустрія зараз працює над тим, щоб збільшити внутрішній потік. Насамперед, від цього треба тільки радіти, тому що на порядок збільшився внутрішній туризм. Українці почали пізнавати свою Україну, знаєте, щоб не було... Знайомитися. Тому що якщо ми живемо у своїм краю, то ми вважаємо, що про нього знають всі. Але правда така, що про нього ми маємо знати більше, цікавитися і створювати той туристичний продукт, який має стати на сайти, на виставкові заходи у наших виключно туроператорів, тому що ми маємо створити послугу і з неї виходити на туристичні ринки. І отака головна тенденція – це що стосується України. А Миколаївській області, звичайно, продовжились розвиватися наші найпотужніші туристичні магніти. Ми вже говорили, що ми Причорноморська область і радіємо від того, що збільшився цього року кількість людей, які прибули на наші приморські території. Радіємо від того, що в більшій кількості з'явилися наші колеги по бізнесу, представлені білоруськими туроператорами, молдавськими, якщо ті роки ми взагалі практично не мали, а цього року поїхали білоруси. І знаєте, як у нас ОБС, одна баба казала, да? Перші поїхали, сказали, що це безпечно, що це гарно, море таке саме, але, напевне, що представники туристичних
туристичної індустрії, вже більш шановано відноситься до тих, хто приїжджає за кордону, тому що ми зацікавлені в тому, щоб наші принади туристичні були використані. І підтягаємо туристичну інфраструктуру і насамперед на причорноморських територіях, ну і, звичайно, виносимо інші свої туристичні принади, а це туристичні послуги в природних, національних парках, регіональних парках, в історико-археологічному нашому заповіднику Ольві. Можемо говорити про труднощі, багато говорити, насамперед, про дороги, про неможливість, але тренди в нас такі, що люди їдуть, і цей відсоток людей з кожним роком стає все більший. Що стосується міста, то, звичайно, бачите, ми зараз тут в студії, але дуже раді від того, що зараз біля нашого зоопарку відбувається велика акція. Ми зараз з вами привітаємо всіх і так само станемо її учасниками, тому що сьогодні у нас вже, бачите, традиційне свято – ніч в зоопарку. Да? І наш зоопарк є обмежена кількість людей, які ми можемо прийняти, але ті, хто будуть щасливцями отримати той квіток і піти подивитися на наших тваринок, таких красивих, наших всіх улюблених, ми вже практично всі мають імена. Це ж теж може бути, а не те, що може бути, він є така перлинка, звичайно, туристична, звичайно. Наш зоопарк. Ми його назвали самим кращим і плідно йдемо до того. Але перед цим у нас ще відбулося, я дуже рада від того, що дуже велика кількість миколаївців, ми можемо сказати, що це сталося, наше туристичне підприємство, я дуже рада, що від того тут є Оксана Петрівна, що ми запустили нову акцію, ми розігрували призи від туристичної фірми «Лідер Тур». Оксана Петрівна може більше розказати, але ми ще не підвели підсумки, ми про це поговоримо раніше, пізніше трохи. Ми розігрували велику кількість і яких сейлових послуг. І, звичайно, самим головним призом тут був це путівка на двох до Франції. Я думаю, що це дуже гідний туристичний... Да, ну, про це Оксана Петрівна розкаже, але зацікавленість тим, що відбувається в Миколаєві, звичайно, є. І дуже радіємо від того, що то є туристична принада, і люди вже розуміють, що це має бути комплекс якихось послуг, які сьогодні виносять туристичні фірми. І я дуже радію від того, що ми починаємо займатися туризмом як професіонали. Пані Оксана, з вами зараз поговоримо. Скажіть, будь ласка, наскільки готові оператори туристичні до того, щоб популяризувати Миколаївську область, саме Миколаївську область, розвивати якісь нові маршрути, нові напрямки? І, власне, яким чином це робиться? Ну, более года назад неравнодушные люди к Николаевщине, которые занимаются туризмом, организовались и создалась организация Ассоциация лидеров туристического бизнеса Николаевщины для того, чтобы популяризировать наш регион и не только на нашей территории, но еще во всем мире, в Украине, то есть везде. Значит, туристические маршруты, как я работаю в туризме уже более 25 лет. То есть раньше люди ездили, знали, куда едут. Анталия, Египет и как бы ограниченное все, ну, по заграницам, да. Сейчас, знаете, сознательность, патриотизм, скорее всего, сыграл свою роль, потому что люди стали больше интересоваться Украиной, тем более местные жители, ну, нету возможности выехать на 2-3 дня, один день хотят попутешествовать, что-то узнать. То есть люди поднялись с дивана и стали больше путешествовать даже нашим родным краем, то есть Николаевщиной. Люди спрашивают, а что у нас есть, а как это? То есть туроператор... А что у нас есть? Ой, у нас есть очень много интересного, и я думаю, что... Ну, считайте, в Украине 25 природных парков, 4 из них на Николаевщине. Есть что показать? У нас есть Мигея, у нас есть Трикраты, у нас есть Телегульский лиман, у нас есть Ольвия, у нас есть очень много достопримечательностей, которые можно связать в один маршрут, то есть как бы провести экскурсию однодневную, но с посещением многих мест. Например, Парутина, Ольвия, то есть там музеи, там как бы Очаков делаем экскурсию, музей, ну, то есть много туристических объектов, которые с удовольствием наши николаевцы узнают о них впервые во время тура. Открывают. И самая большая награда тому, что вот мы работаем в правильном направлении, когда полавтобус, они знают, куда едут. Они записались, им интересно, но они едут, удивляются, восторгаются, благодарят за свои... И
Самое интересное, что в конце маршрута интересно, а когда мы едем снова и куда? То есть людям уже это интересно. Я думаю, что Николаевщина набирает обороты для того, чтобы создать именно нашу туристическую марку, что мы путешествуем, что мы любим это дело. И у нас очень много людей, которые заинтересованы в поддержке туристического бизнеса. То есть с каждым днем нас становится все больше. Ассоциация растет. А наскільки доступний такий відпочинок? Відпочинок доступний, тому що туроператори заботяться о том, щоб це було не сильно дорого і щоб це було дешевле, ніж поїхати куди-то далі. Тобто, от Ніколаївщина, тобто, якби працюємо на ентузіазмі. Ну, добре, наскільки я розумію, мало просто провести туриста на якусь певну територію, показати, продемонструвати. Має розвиватися інфраструктура. Так. Так, пані Тетяно, може ви більше про це скажете? Яким чином зробити так, щоб залучати не лише місцевих туристів, а й іноземних туристів, які більш вибагливі до того, що як живуть, і до, ну, власне, до інфраструктури, яка навколо? Ну, давайте ми це питання розділимо на дві частини. Да? То, що стосується інфраструктури, і то, що як залучати. Да? Значить, для того, щоб не говорити багато, да, про, я скажу такий, приведу приклад, вже маю можливість говорити про це. Вже Оксана Петрівна сказала, що в нас є природні парки. Один з них, найвідоміший, я вважаю, це Буський Гард, який займає 4 райони розташований. І дуже цього року ми можемо пишатися тим, що біля Мгії у нас відбулася нова інфраструктурна одиниця. Це з'явилося смотровий майданчик. Хто це був там? Радонове озеро? Ну, називаємо, да, воно так називається. Але то, що презентували весною, я думаю, що ми осінню обов'язково з вашими, я дуже горда від того, що ми працюємо зі всіма телевізійними каналами, цей проект не сталий, він розвивається. І нещодавно там була презентована вже нова велотраса, яка, я маю абсолютну надію, що вона відбудеться. І навколо того озера по дуже незручній території відбудеться екстремальний веломаршрут. І він вже розбудовується. Тобто ця площадка переростає в такий мегапроект, який стосується розвитку інфраструктури навколо Мегії, навколо урочища Протач. І я думаю, що вже хто там буває, там вже з'явилися дуже зручні павільйони, вже пропонуються мангали. І саме головне, що велика кількість мусорозбірників, які там з'явилися, ну, напевно, що мотивують тих, хто туди прибуває, що треба це все, що ви привезли, залишити, ну, насамперед, хоч би мусорозбірники, або забрати з собою, тому що природа, вона не хоче, щоб все, що там відбувалося, знаєте, мені дуже подобається такий вираз, що коли ми буваємо, наприклад, в Білобіржжі Святослава, то після нас залишаються тільки сліди на піску. Оце було б, напевно, що Логан Миколаївської області, якщо ми в будь-якому парку після своїх відвідань, да, після, звичайно, там і приймається їжа, і там відбуваються ігри, і дитячі ігри. Ми для чого і виїжджаємо, да, щоб на тих площадках, які визначені для рекреаційної діяльності, ми могли займатися активними видами спорту, ми могли дивитися. А зараз, от, ви вважаєте, що чим ми можемо ще привабливати, дивіться, осінь нам взагалі дарує дуже багато принад в наших природних територіях. Ми вже не перший рік займаємося тим, що запрошуємо всіх, хто буває з нами в природних територіях, трошки віддати свого часу для того, щоб позбирати шипшину і той глід, який зараз, ну, неймовірно, цього року нам природа подарувала. Що ми робимо з цим? А це 20-30 хвилин, і ми десь до 50 кілограмів автобусом великим збираємо. Ми відправляємо це в лікарні. А потім висушуємо, відправляємо туди, де вони найбільш це потребують, вітамінів і нашої уваги ми відправляємо туди, в ті території, які дозволяють нам сьогодні розвивати туризм. Після цього, дивіться, хочу перейти до другого питання, про що ми робимо з інфраструктурою. От частина нашого цього парку Мегія, а друга частина, дуже принадлежна для туризму, це наш Ахтовський каньйон. Тому що ми туди мандруємо не тільки по якійсь відстані, а ми там мандруємо ще в часі. Тому що як будь-які граніти, це десь 12-13 мільйонів років, а ми там маємо території, яким до 4,5 мільярдів років, тобто ми можемо
прийти туди, де тільки починалося взагалі формування планети Земля. І це не треба паспорт, не треба віза. Це наш Актовський каньйон. Що відбувається там? Там створюється інфраструктура. Гідна не тільки іностранця якогось з ближнього зарубіжжя, гідна будь-кого, гідно людини. Тому що вся громада разом з нами вже будує ту інфраструктуру. І сьогодні ми вже провели не одне свято разом з громадою, то, що ми, ваші були ж так само представники, ми показували по всіх каналах, як ми робили свята Івана Купала. А 15-го жовтня ми туди будемо там гостями, тому що ми вирішили започаткувати День села. В Актово цього не було, але вся туристична громада, ми зійшлися на тому, що 15 жовтня ми зробимо таке свято. І я думаю, що гостями, ми запрошуємо всіх туди, будь ласка, через туристичних агентів, туристичних операторів, з'являйтесь туди, і ми будемо гостями. А знаєте, чого 15-го? Я дуже горда від того, що ми хотіли трошки раніше, тепліше, а директор Національного природного парку каже, ні, давайте трошки пізніше. Чому? Тому що наш каньйон, він буде осінню, восени інший. Там ми додамо стільки кольорів, да. По-перше, а по-друге, небо стане густішим, трошки темнішим, і воно спуститься над каньйоном. Ви розумієте, наскільки вишукана стає туристична послуга, що в каньйон можна їхати не один раз, а подивитися з різних ракурсів і відчути себе членами імператорської сім'ї, які так само прибували в Актовський каньйон восени, для того, щоб час цей, так ми і будемо називати, час, коли природа пишається новим вбранням. Я думаю, що це буде гідне нашої інфраструктури, яка відбувається на теренах нашої Миколаївської області. І я думаю, що про це багато можна говорити, але краще це побачити, відчути будь-яка віртуальна або телевізійна передумова цих подій, вона ніколи не дасть тої насолоди від спілкування. І горда від того, що громада село Актове Трикрат сьогодні разом з нами. Це тільки так може відбутися туризм Миколаївської області. І якщо говорити про це, значить, другим трендом нашої діяльності є долучення до світових, до національних, міжнародних, європейських акцій, які відбуваються, взагалі сталися, да? А ми їх запрошуємо на наші території, і вони так само дивуються нашим принадам. Я сьогодні взяла і дуже радію від того, що тиждень назад ми проводили з всіма національними каналами, ми проводили велике свято на нашому Кімбурзькому полуострові, на нашій Кімбурзькій косі. Подивіться, нашими гостями були словаки, греки, грузини. Що ми робили? Ми робили те, що кожній дитині екологічні вартові Чорного моря. Тобто що? Ми сьогодні визначили, ми як наука вже, да, я сьогодні представляю університет, що сама кромка моря – це є дитячий садок того, що відбувається в морі. А з іншої сторони, це те, що людина, розумна людина, Homo sapiens, робить так, щоб це море відбулося. Хто може дослідити? Чи можуть науковці сьогодні дослідити все, що відбувається в цій кромці моря? Тому що там саме велика концентрація того, що відбувається. І ми сьогодні, завдячуючи допомозі європейської спільноти, зробили такий, бачите, екологічний паспорт юного дослідника. І кожен дослідник отримав такий малесенький журнал, який мав заповнити, він мав знайти тих пагранічників Чорного моря, які він бачив. У нас сьогодні є можливість побачити рожевого пелікана, у нас сьогодні є можливість побачити білу сіру чаплю. Ми можемо побачити, нам не треба їхати кудись, да? І ми сьогодні дітки, а ми тут побачили, дивіться, які ми сьогодні даємо вже документи. Тобто він має порівняти, зробити, це вже початок наукової аналізу, да? І це все заноситься сюди, і ми, миколаївці, да? А з іншого боку, парк зробив, дивіться, який чудовий путівничок. Подивіться, от Кімбурзька коса вже поділена на зонування, тому що ми цього року зробили проєкт організації парку, де є заповідні території, там хай природа відпочиває. Але в зонах рекреації ми можемо робити будь-що, що стосується розумного відвідування природи території. Подивіться, ми по часам написали, що можна побачити.
Ми говоримо про Кімбру, звичайно, говоримо про Орхідне поле, да? Але люди мають знати, що в кінці квітня і до середини травня ростуть те квіточки, оцей зозулунець болотний, який ми потім назвемо орхідеями. Да? І для того, щоб побачити, цим самим, говорячи, мотивуючи людей, розказуючи про це, ми розширюємо туристичний сезон і даємо можливість насолоджуватися нашими територіями будь-який час. І ще про що я хочу сказати, подивіться, на я жаль, взяла... у нас вже все, да? Вичерпано. Буквально секундочку, одну. Подивіться, ми зробили такий туристичний бренд. Бачите, це я не випадково взяла гугловський блокнот, це мій подарунок від директора українського Гугла, тому що Google чотирма продуктами, Google Discovery, Google Map, Google Government, він зайшов сюди в Миколаївську область, ми маємо можливість зацифрувати все, що в нас відбувається, і на серверах Google воно все є. Але в нас ще є, громада вирішила, що нашим туристичним брендом буде наш Святий Миколай. Ми його, а він наш. Ми про це можемо говорити довго, багато, але всіх приглашаємо разом з собою. На жаль, наш час вже вичерпано. Я бажаю вам успіхів у вашій діяльності, бажаю успіхів у залученні туристів, тому що це популяризація Миколаївської області в першу чергу. На все добре, дякую за те, що завітали до студії. Дякую. І всі на свято. Дякую.